Після прийняття рішень на сесії Гадяцької міської ради депутати обговорили тему про зняття мораторію на продаж землі. На нещодавному прес-марафоні президент Зеленський назвав бажану дату зняття – до 1 грудня. Як ставляться до зняття мораторію у Гадячі – дивіться у наступному сюжеті. У селян і місцевої влади безліч запитань, на які вони не можуть знайти відповіді. Вже зараз можна говорити про брак інформації, яка поділила українців на два табори. В одному підтримують відкриття ринку землі, в іншому бажають продовжити дію мораторію. До дебатів все більше приєднуються представники партій, які використовують тему землі в своїх партійних інтересах. Але факт залишається фактом. Ринок землі потрібно терміново врегульовувати. Та мало чи не у кожному свій шлях. Після сесії депутати Гадяцької міської ради дискутували з приводу зняття мораторію. Звернення щодо продовження мораторію ще на 6 років зачитала депутат Алла Саченко. Згідно статті 15 Конституції України, земля та її надра в межах території України є об'єктами права власності українського народу. Таким чином, питання відкриття ринку землі – це виключно справа всенародного референдуму. Для інших зрозуміло, що питання продажу не стоїть, бо пайовик і так отримує дохід. Проте і досі залишається відкритим питання реальної вартості одного гектара і можливість вільно нею розпоряджатися. Оцінили мої 2 гектара, ой, 1 гектар землі, 31 тисячу за гектар. Ну, якщо на сьогоднішній день, то це буде 1240 доларів. З цього 1 гектара я отримую кожен рік 12% від його вартості. Тобто десь приблизно за 8 років і 4 місяці я отримую оці самі 1240 доларів. Чому долар, поясню пізніше. Питання, я буду його продавати? Ні. Ні зараз, ні потім. Чому? Якщо я кожні 8 років отримую по 1000 доларів на цю землю. У мене її в намірах немає продавати. Тобто зараз вигідніше купляти землю. Чим довше буде мораторій, тим скупляти її буде дешево. Поліція подивиться, що ж там цікаво у нас в Європі робиться, в Євросоюзі. По чому там земля? Для прикладу. Кажу, ціни в 1000 доларів за 1 гектар. Австрія – 42 тисячі за гектар, Германія – 32,3 тисячі за гектар, Британія – 31,4 тисячі за гектар, Чехія – 42 тисячі за гектар, Нідерланди – 63 тисячі за гектар, Франція – 7,4 тисячі за гектар, Італія – 25 тисячі за гектар. У аграріїв своя думка щодо зняття мораторію на продаж землі. Та й за бажанням вже сьогодні можна продати землю, хоч і діє мораторій, вважає депутат Валерій Мотрич. На сьогоднішній день я скупив 200 гектарів землі вже. Без дії цього закону. По емфітевзису на 200 років, одним платежом. На сьогоднішній день у мене 1000 пайщиків, 200 стоять в черзі продати землю по 1000 доларів і криком кричать, чому я не можу продати свою землю. Я вам кажу, на практиці це. А я не можу їм заплатити, оскільки в мене навіть немає вільної готівки по 1000 доларів за гектар їм зараз дати. Ви сказали як орендодавець, що за 8,5 років відбиваєте вартість своєї землі, здаючи в оренду. Скажу як виробник, купивши гектар за 1000 доларів, не за 1200, треба 10 років в холосту попрацювати, щоб повернути ці кошти. Питання, чи нужна вона виробнику на 10 років працювати без прибутку? Теж дуже. Дуже важливо. Зараз разниця земля не купала, земля надалась безкоштовно. Коли да. До речі, ви свою землю можете продати і так зараз всім атошникам земля роздана під грифом ОСГ, вона без мораторії, без обмежень. Ви половина атошників, отримавших землю, вже їм продали. Вона їм просто не потрібна. Приклад наводжу. У нашому селі є 6 паїв. Вони всі належать одній полтавській парі. Йому їй. Його двом померлим батькам і її двом померлим батькам. 6 паїв по 3 гектари, це 18 гектарів. Ми їм дали 18 тисяч доларів. Люди щасливі, різні, бо купили квартиру в Полтаві за 18 тисяч доларів. Сказали, та пропаде вона пропадом. Я ніколи в житті з орендної плати не заберу таких коштів, а так в мене є покупка. Я можу цей список перелічувати необмежено. Веду до того, що на сьогоднішній день відсотків 40 українців задають інше питання, чому ми вільно не можемо продати свою землю?
Центральна влада вже розпочала інформаційну кампанію і налаштовує українців, що скоро зняття мораторію на продаж землі відбудеться. Про це говорить і президент Зеленський. Хто від цього виграє, а хто програє, побачимо вже років через 3, після того, як дозволять продавати землю.